глядачі, в ефірі програма «Patties FM TV», де я продовжую знайомити вас з українським і в цілому світовим шоу-бізнесом. Нещодавно ми відвідали Грузію, це ви бачили у минулих наших випусках. А ось сьогодні у нашій програмі інтерв'ю зі співачкою, яка стала відома українському глядачеві завдяки деяким кінокартинам і конкурсу «Євробач». Так, це Софіня Джерадзе, яка у 2010 році представила Грузію на міжнародному конкурсі та посіла місце у десятці фіналістів. Але сьогодні ми будемо говорити не лише про музику, але й про політику, кіно, мюзикли, інші напрями грузинської культури. І не тільки. Тож, сідайте зручніше, ми починаємо. Софі, я очень-очень-очень рад тебя видеть в Грузии. Софі, я дуже радий тебе бачити. Дякую тобі за запрошення до Грузії. У нас вже є невеличка традиція. Ми бачимось з тобою або в Тбілісі, або ж у Києві. І тільки зараз пишемо інтерв'ю. Почну з того, що після грузинсько-російської війни в 2008 році ти повернулася саме до Тбілісі. Хоч на той час ти мешкала у Москві. Ти повернулася додому і за цей короткий проміжок часу стала зіркою номер один у себе вдома. Хто тобі допоміг у цьому? Хто тобі, собственно, допоміг? Ну, може бути, навіть громко сказано, але спасибо за це, звісно, комплімент, прийму як комплімент. Ну, так, да, звісно, тут дуже складно, із того, що маленька країна, і ще складніше. Ти трішки перебільшуєш, але дякую, прийму це як комплімент. Важко тут будувати кар'єру, адже це маленька країна, і важкувато ще більше через те, що всі співають. І для того, щоб підкорити глядача, треба плідно працювати. Мушу визнати, що мені пощастило, я змогла себе зарекомендувати, і люди мене прийняли назад. Я рада бачити тебе в Грузії, в цьому місті. Знаю, як ти полюбляєш цю країну і завжди її відвідуєш при слушній нагоді. Повертаючись до моєї теми, я не зупиняюсь, працюю над собою, щось вигадую нове, але як це виходить, вирішують глядачі та слухачі. Кожен раз як-то стараюсь над собою працювати і что-то новые какие-то вещи придумывать. Ну, как это у меня получается, это уже я не знаю. Это зрители должны решать и слушатели, которые слушают мою музыку. Несмотря на то, что сейчас модно как бы такую современную музыку делать, у меня как бы все-таки, я бы сказала бы, классическая грузинская, не народная только музыка, то есть основана на этой музыке, моя новая как бы музыка, и людям это очень нравится. Значит, это то, что как бы... Незважаючи на те, що зараз здебільшого у перевазі сучасна музика, я ж притримую своєї теми, грузинська класична, але не народна. Просто беру виток із цього, і знаєш, людям це дуже подобається. Гадаю, що вони сумували саме за своєю музикою, і це добре, що слухачів стає все більше і більше. Сучасні іноземні хіти також лунають звідусіль, але грузинська музика розвивається у кращу сторону, і люди її слухають. Желають слушати рідну музику. Зараз ми якраз про це і поговоримо. Пройдемося старим містом і... Якась нетипова погода для Грузії. Холоднувато. Дійсно нетипова, але це не завадило нам сьогодні зустрітися та записати інтерв'ю. Касательно вот музики, хочу тебе спросить. Ти вже випустила декілька альбомів, але вони всі англомовні. Ти навмисно це робиш для експорту чи просто в Грузії звикли слухати саме англомовний продукт? Адже, наприклад, українці звикли слухати тільки грузинську музику, а ти от співаєш англійською. Звикли слухати чисто грузинською, на грузинському мові, а у тебе дуже багато іменно хітів, які на англійському мові. Ну, це були часи, коли я ще не жила в Грузії. Перший альбом був записаний в Москві, другий
альбом. Це були часи, коли я не мешкала у Грузії. Перший альбом ми записували в Москві, другий ми писали частково в Америці і Швеції. Потім з цих робіт ми зробили певний мікс і випустили в Грузії на базі Bravo Records. І це були часи, коли я брала участь у Євробаченні, коли працювала саме з англомовними текстами, але зараз вже настали інші часи. Англоязичні пісні, но зараз вже другое время, то есть уже народная, то есть классическая местная музыка, бо, ну, как бы, я працюю з грузинською музикою і гадаю, що зробила правильний вибір. І зараз майже всі хіти я виконую та пишу виключно грузинською. Зараз працюю над альбомом, хочу створити нову програму, додати декілька композицій і зайнятися саме виданням нової платівки. Сразу випущу вже грузинськоязичний альбом. Тяжело ли найти тебе сейчас удачную песню? Чи важко тобі сьогодні знайти якусь вигідну пісню та свій репертуар? Адже для нас грузинська музика – це більш народна, якою ти майже не співаєш. Як ти шукаєш інструменти, вигідне звучання та якість в цілому? Тяжело ли знайти саме свій репертуар? Тому що ти не поєш в народному стилі. Вот. Хотя у меня были несколько песен, которые я как бы взяла из народной музыки, то есть взяла тему. И потом, у меня есть несколько робіт в народном стиле, но я взяла только основные. Далее в хит пішла сучасная интерпретация. Например, я записала спільную работу с гуртом «Урса». Вони працюют с народными инструментами, але все на сучасний манер. И попрацювали над однією дуже старою народною піснею. Сьогодні знайти пісню важко, особливо грузинською, яка б задовольнила всіх. Я все ще знаходжусь у пошуку. Удовлетворит всех и все вместе, но потихонечку я все еще в поисках, может быть, как-то стараюсь разные звуки искать, там что-то новое придумывать, но все-таки это все равно что-то как бы более академическое. Я не зупиняюсь та знаходжу кожного разу щось нове, нове звучання чи відкриття. Я більше працюю зараз в академічному стилі і нетипово для Грузії зі своєю командою придумала програму з фортепіано та симфонічним оркестром. Інколи працюю з квартетом. Чесно кажучи, дуже цікаво. І ми зробили повністю всю програму такою. Я навіть думала, що слишком це все класичне, как-то академично, но очень интересная программа получилась. Хочу тебя спросить именно за твое судейство в кресле шоу X-Factor. Да, ти вже дуже довгое время. Не можу тебе не запитати про X-Factor, де ти член журі та допомагаєш знайти нові таланти для країни. Ти вже довго в цьому проєкті, багато людей приходить, але що ти навчилася саме від своєї команди? Тебе, напевно, важко чомусь навчити, але все ж таки. Именно от твоих подопечных. Да, во-первых, я в этом году наконец-то я нарешті перемогла в цьому проекті. Я тебе вітаю. Спасибо, потому что каждый раз мы были в финале с моими ребятами и как-то чуть-чуть оставалось. Дякую. Ми були завжди у фіналі і трішки лишалось до перемоги. Лише один крок. Саме цього року все сталося. Зі своїм підопічним з Батумі нам все вдалося. У нього цікавий тембр і енергетика. Ти знаєш, ці проекти дуже допомагають новим виконавцям навчатись, не зупинятись, розвиватись та стояти на великій сцені і співпрацювати з кращими артистами. І звичайна річ, від них я теж навчалась. Знаєш, я ніколи не брала
участь у подібних заходах як конкурсант. Дивитися, як вони долають перешкоди, як вони ховають свої нерви далеко-далеко. Я завжди гадала, що нервування зникає з досвідом і часом, але це не так. Навіть якщо ти на сцені з пилюшок. Ну от я з 6 років виступаю, все одно нервування є чимале. Наприклад, на дитячому X-факторі я вчилась більше в малечі, адже зараз пішли зовсім інші часи і інші діти тепер. Вони трішки дивні та дорослі якісь. Волнение как-то уходит, но на самом деле это не так. Даже если самого там, я не с 6 лет, например, я стою на сцене, и все равно перед каждым выходом вот этот трепет, и это вообще волнение, какие-то эмоции, естественно, каждый раз у меня, каждый раз. И то, что они еще мои... Во-первых, я больше училась у маленьких детей, потому что они... От коли я була їх віку, я у ляльки бавилась, а вони ніби дорослі. Вони і музику іншу слухають, і світ увесь на долоні. От у 90-х, коли я жила в Грузії, не було ні світла, ні газу. Взагалі нічого не було, а їм пощастило. Інші часи. І ви зараз бачите зовсім іншу країну. Наприклад, Сірчані Лазні, вони завжди тут були, але вони перероблені, як і відбудована вся країна за останні 10 років. У нас не было, потому что в 90-е годы, когда я росла в Грузии, да, когда сложные времена были, не было ни света, ни газа, вообще практически ничего не было. То, что сейчас вы видите, да, это, естественно, это старые серные бани, они всегда были, но, естественно, то, что как бы вы сейчас новое видите, это все даже старое, переделанное уже, да, и это было за последние там 10 лет. Сас мить тебе да верцких тебе рогор тебе бедніри. От українці тебе дуже хорошо дійсно знають по фільму «Любов з акцентом». Українському глядачу ти ще запам'яталася по картині Резо під назвою «Любов з акцентом», де ти зіграла просто феноменальну роль дівчини з гір та показала усім реалії та традиції життя людей у цих регіонах. Это я. Працюєш ти і далі з цим режисером, або поєднуєш театр і кіно і сцену як співачка. З Різо, і якщо будуть якісь картини далі, розкажи, будь ласка. Да, з Різо ми ще знімали кліп. Я вважаю, що один із лучших моїх кліпів це Різо знімав, де танцював Хоакін Кортес. З Різо ми знімали кліп ще, і я вважаю цю роботу однією з кращих. Ми знімали її з відомими танцюристами. Для цього поїхали в новий відбудований регіон Ахалциха. І це було десь у 2013-2014 роках, одразу після нашої спільної роботи над фільмом. Що стосується кінокар'єри, проб та зйомок, то зараз у мене є пропозиція, і ви перші, хто про це дізнались. Але деталі розкривати поки що рано. Нехай це буде сюрприз. Зараз тільки працюють над проєктом найкраще у цій справі. Роботи з Резо – це був мій кінодебют. Але, зізнаюсь вам чесно, моє – це театр, я його полюбляю більше. Театр – це моя душа, це те місце, де я себе досить комфортно відчуваю, і здебільшого це музичні спектаклі. До речі, споруда, де повинен був працювати музичний театр, і я сподіваюся, що його колись добудують. Споруду добудували, але всередині поки що роботу призупинили. Я співачка, і саме завдяки мюзиклам я поєдную все. Все, що вмію. Хоча в кіно працювати полюбляю. Тому я погодилась попрацювати. Незабаром ви все дізнаєтесь. Построїти музикальний театр. Я сподіваюся, що закінчиться все-таки ця стройка. Практично вони закінчені, тільки внутрі вже повинні доділити. Тому... Да, мне больше интересно, потому что я певица, поэтому все как бы три в одном, то, что я делаю.
Это в музыкальных спектаклях. Хотя и в кино работать, естественно, мне очень интересно, поэтому принимаю это предложение с нового проекта, и скоро все увидят. Тоже будет такой большой проект. Кахікаладзе з недавніх пор Кахікаладзе став мером Тбілісі. Все-таки так, он плакати ще є. Поэтому я обратив внимание и вспомнил, что я помітив, і ми слідкували за цими новинами в Україні. Знаєш, у нас досить схожа ситуація. У нас мер в Києві, колишній спортсмен. Твоє ставлення до того, що люди різних медійних професій йдуть у велику політику. Добре це чи ні? Большую. Хорошо это или плохо? Не знаю, честно говоря, не знаю. Я сама из этой сферы, поэтому я бы не хотела бы, что бы ни было. Я вот даю слово, что никогда не пойду в политику. Сложное дело это очень. И я считаю, что каждый должен заниматься тем, что получается. Не знаю, я ж сама з цієї сфери. А що б не сталося, от чесно даю слово, я ніколи не піду в політику. Це важка робота, і кожен повинен займатися тим, що вміє. Це важка робота, і кожен повинен займатися тим, що вміє, і в чому зміг би зробити більше. Я краща у творчості, в цьому я. А от якщо людині хочеться нових пригод на п'яту точку, то нехай. Головне, в якийсь момент подивитись, чи щось виходить з цього. За яке ти берешся, і потрібно не тільки просто говорити, що я це зроблю, я обов'язково зроблю. Щоб зробити щось, треба мати бэкграунд, да, то есть вот надо иметь какое-то образование в этом плане, в той сфере. И думаю, что каждый должен своим делом заниматься, но если берешься за что-то новое, да, как-то треба давати собі відліки, розуміти, за що саме ти берешся, і не говорити простих слів і обіцянок на кшталт «я це зроблю». Щоб дійсно зробити щось, треба мати досвід за плечима, треба мати освіту в цьому напрямку, але якщо ти берешся за щось нове та вкладаєш туди себе повністю, то чому б і ні? Я Кахікаладзе бажаю успіхів, і він буде непоганим мером, ніж попередній. Я дуже на це сподіваюсь. Есть желание. Посмотрим, как это у него получится. То, что он будет лучше, чем предыдущий, это я 100% гадаю, что он спробует все сделать, что наобещал. У него есть желание, это чувствуется. Почекаем трохи и посмотрим на реализацию. Я очень хочу, чтобы люди, которые из сферы культуры, пошли до политики, не занимались самопиаром. Делом, занимались делом, не было бы, чтобы следили. Не было самопиара, ты недавно вернулась із Гамбурга. Ти нещодавно була в Гамбурзі, отримала премію. Розкажи про це трішечки більше. Ти досить часто відвідуєш церемонії та забираєш статуетки. Що це був за захід у Німеччині? Вот. В этом году у меня был хороший год, кстати, потому что я получила награду за лучшую исполнительницу. Цей рік дуже чудовий. Я отримала премію як краща співачка року в Грузії, а також статуетку BAMA Music Awards. Це міжнародний проект і міжнародне визнання. Міжнародний проект. Международное награждение. Я уже так замерзла, что не могу говорить. Боже, я так замерзла вже, що й не можу мовити слова. Постараюсь, чтобы я спробую в наступних роках дивувати творчістю та не зупинятись. Какие разноцветные, я бы сказала, бы так назвала. Продуктивные. Продуктивные, да. Що ж, друзі, це вся музична інформація на даний момент. Залишайтеся на гребені слави. І тоді наступну програму, я вам обіцяю, ми неодмінно знімемо саме про вас. Далі буде.